Добрий день всім гостям нашої події, нашого другого дня конференції. Рада всіх бачити. Ми продовжуємо, власне кажучи, обговорення, яке ми почали ще вчора і закінчили доповіддю Тетяни Філевської. І сьогодні, в принципі, переходимо до теми, яка логічно продовжує нашу бесіду вчорашню. Тема, яка називається «Українське народне мистецтво і політичний проєкт радянської влади». І першим доповідачем нашої сьогоднішньої сесії є мистецтвознавець, куратор, фахівець зі світового модернізму, мій багаторічний колега, з яким ми зробили не одну виставку українського мистецтва за кордоном, Костянтина Кінша. Костянтин представить свою доповідь на тему «Вишиваючи товариша Сталіна. Творення радянського міфу про український фейклор». Костянтина, я передаю слово. Будь ласка. Дякую. Я почну свою доповідь з цікавої історії. У українських публікаціях останніх часів дуже часто писали про те, що на початку 30-х років всіх бандурістів і кобзарів на Україні розстріляли, вислали у концентраційні табори і так далі. Один з цих міфів повторювався дуже часто. Міф був про те, що на початку 30-х років радянська влада організувала з'їзд кобзарів. Всі ці кобзарі на цей з'їзд приїхали, їх всіх арештували, вивезли за місто та розстріляли. Це чиста міфологія. Ніхто їх не розстрілював і за місто не вивозив. З'їзд такі організували у 1939 році, не в Харкові, а в Києві. Привезли туди бандурістів і кобзарів, які залишились, яких ще не розстріляли чи не послали в табори. Займалися їми партійці і представники Українського академічного інституту фольклору. Чудовий був з'їзд, багато речей казали про товариша Сталіна. А щоб показати, наскільки ці кобзарі і бандуристи важливі для української культури, їх навіть повели до музею Леніну і дали можливість сліпим кобзарям і бандуристам доторкнутися до бюсту Володимира Ілліча Леніна і зрозуміти ленінське вчення тактильним способом. Ви бачите фотографію з цього візиту до музею Леніна. Звісно, це не тільки закінчилося візитом до музею, але ж допомогою кобзарям і бандуристам, яку їм дали представники Інституту фольклору і Інституту історії України. Наприклад, їм читали лекції про Мазепу Петра І, Полтавський бій, щоб вони зрозуміли нову версію історії і написали нові пісні про Мазепу, які відповідали канонам радянської ідеології. І що вони і зробили? Ми маємо в цьому разі класичний приклад формування так званого фейклору. В англійській мові дефініція фейклору є дефініція, яка обозначає штучно створену традицію, яка повинна виглядати як справжня народна традиція. Зрозуміло, це на Україні цей процес торкався не тільки бандуристів, але образотворчого народного мистецтва. У 1936 році в Києві відбувся величезний проєкт. Якщо дати якусь сучасну для нього дефініцію, це був блокбастер. Величезна виставка народного мистецтва. Виставка була великим ідеологічним проєктом. За виставку відповідали Центральний комітет Комуністичної партії України і Спілка народних комісарів України.
Після того, як виставка була показана у Києві, її повезли до Москви і показали там у парку культури Горького, культури Горького, і після цього повезли її до Ленінграду. Ви розумієте, якого обсягу був цей проєкт. І є раціональне питання, чому у 1936 році, приблизно 3 роки після закінчення Голодомору, в час самих тяжких репресій проти української інтелігенції, потрібно проводити виставку українського народного мистецтва. Це частина великого проєкту сталінського відтворення радянського фейклору, не тільки українського, російського, казахського, для всіх республік Радянського Союзу цей фейклор відтворювали. Зрозуміло, що це було пов'язано з концепцією соціалістичного реалізму, з необхідністю мистецтва національного по формі. Треба сказати, що український проєкт був одним з перших і одним з найголовніших. Яке ж народне мистецтво показували на цій виставці? Там були представлені всі народні майстри, яких ми знаємо. Виставка зробила канон українського народного мистецтва. Але ж це не було тільки народне мистецтво. Цих місців збирали, вони працювали, багато з них працювали у експериментальних майстернях, які створили у Києві. Під час відбору цих майстрів відібрали не тільки всім знаних, як, наприклад, Параска Власенка, але й знайшли і нових. До речі, відкриття Марії Прямаченка пов'язане з цією виставкою. Його перший раз показали на цій виставці і привезли до Києва. Але ж зрозуміло, що не можна було показувати тільки народне чисте мистецтво. Його треба було трошки модерувати, трошки змінювати. Тому на виставці було 3 типи речей. Речі, які були чистим фейклором і тільки називались народним мистецтвом. Речі, які були народним мистецтвом, але ж з маленькими модифікаціями. Ну, наприклад, український килим з добавленим до нього гербом радянської України, чи красною зіркою, чи портретом товариша Сталіна. Хто допомагав цим місцям зрозуміти, як ідеологізувати їх мистецтво? Професійні художники. Дуже цікаво, що головну роль у організації цієї виставки відіграли бойчукісти. І Бойчук. Сам Бойчук і всі його видатні учні. Бойчукістів залучили до цього проєкту, залучив Андрій Хмара. Хмара – людина цікава, людина в якомусь сенсі страшна. Він відіграв величезну роль в деукраїнізації України, якщо можна так сказати, і став батьком українського фейклю. Хмара займався різними культурними проектами, наприклад, деукраїнізацією української мови філологічною, і, наприклад, надрукував перші книжки, збірки підробного фольклору українського, нові українські прислів'я. «Щасливо жити з товаришем Сталіним». Бойчукісти відіграли величезну роль в витворенні головного ідеологічного проєкту, який був у цю виставку включений. Це було нове слово у розвитку українського килимарства. Так звані українські коври-гобелени.
зрозуміло, що ніякої традиції ГБДН на Україні не було і бути не могло. Хоч якісь приклади знайти питалися і казали, що, мабуть, у 18 столітті якісь пани заказували своїм селянам зробити копії фламандських гобеленів. Але ж ніколи ніяких прикладів ніхто не привів. То що робили художники? Байчукісти, не тільки байчукісти, але ж такі художники, як Петрицький, наприклад, Лайкасьян, зробили картони цих гобеленів, так званих гобеленів, які після цього були реалізовані у селах, відомих своїми майстернями. Перед вами приклад. Це чудовий гобелен, зроблений по картону падалки. Ви бачите, що це таке дуже цікаве соцреалістичне необароко з бароковими елементами, і до справжнього українського фольклору відношення воно не має. Це ще приклади. Відомий гобелен Сідляра з портретом Сталіна і гобелен, дизайн якого зробив сам Бойчук. Це соціалістичне мистецтво. Нічого формалістичного в ньому немає. Ніякого стосунку до народного мистецтва воно теж немає. Дуже цікава іконографія гобелену Сідляра, який поєднує, ви бачите, що Сталін стоїть на фоні нього, Днепрогрес, який вже побудований, і Палац Советів, який ніколи не був побудований, вже сприймається як символ радянської влади, як головна будівля Радянського Союзу. Це інший приклад. Це килим гобелен по ескізу Ракіцького. Це роль байчукістів у виставці дуже велика. Всі радянські газети про ці гобелени писали, і навіть це привело до дуже цікавих ситуацій. Ви розумієте, що виставка показана і у Москві, і у Ленінграді в 36-му році, наприкінці 36-го року Бойчука, Падалку, Сідляра заарештовують. Вже в 37-му році виходить новий радянський журнал, який називався «Народна творчість». Головний журнал, присвячений фольклору і народному мистецтву в Радянському Союзі, в якому друкується величезна рев'ю виставки. І цікаво те, що у цей момент гобелени вже описують як праці селянок. Зрозуміло, що не можна вже писати ні про Бойчука, ні про Падалку, ні про Сідляра. Автори ескізів вже не існують. Це справжнє народне мистецтво, зроблене селянами. Але ж, якщо текст відредагували, репродукцію одного з гобеленів падалки відреагувати забули. І там написано, що вона зроблена за ескідом падалки, який вже у той час, якого в той час вже було розстріляно. Зрозуміло, що це фейк, що це не справжнє народне мистецтво, це спроба зробити ідеологічний фейклор, який може ідеально працювати у системі радянської культури. У цей час відбудовується вся система нової культури, в якій у 36-му, 37-му, 38-му році народне мистецтво грає дуже велику роль.
Бо народ є народ. Народ може бачити правду, яку не може бачити інтелігенція. Але ж у той самий час інтелігенція повинна підготувати народ до самовираження, допомогти. І після цього у цього ж народу і вчитися. Зрозуміло, що ці ідеологічні моделі були не всією, не всім репертуаром цієї виставки. Там були традиційні народні вироби, які не мали ідеологічного якихось ідеологічних знаків. Але ж роль байчукістів в цьому проєкту дуже велика. І треба зрозуміти, що байчукісти робили на початку 30-х років. Зрозуміло, що байчукісти є жертвами сталінського режиму, але ж ті фрески, які вони писали наприкінці 20-х, на початку 30-х років, зрозуміло, не є ніяким авангардом. І дефініція авангарду в цьому сенсі практично неможлива. Дуже часто байчукістів порівнюють з мексиканськими муралістами. Але ж, на мій погляд, краще не їхати так далеко і не відправлятися до Мексики, а подивитися, що було в цей час в Європі. Якщо байчукістські фрески щось на щось схожі, вони скоріше схожі на монументальне мистецтво італіянського фашизму. Наприклад, ви бачите тут дві фрески. Одну байчукістську і фреску Сіроні, яку він зробив у аулі університету Ка' Фоскарі в Римі. Це мистецтво дуже схоже на італіянську групу Новіченто. До речі, коли Бойчука показували на Венеціанському бієналі, його праці дуже-дуже сподобалися італійцям. Як і праці Дейнекі. Це було дуже співзвучно до італійського мистецтва того періоду. Цікаво, що коли у Бойчука почалися проблеми, проблеми ці були, скоріше, в першу чергу ідеологічними. І він багато мав підтримки не в Києві, а в Москві. Люди, які його підтримували, це був Фаворський і відомий мистецтвознавець Сидор. Чому Бойчук був їм цікавим? Тому що в Москві у цей час починається створення нової концепції синтезу мистецтв. Було вже зрозуміло, що фреска потрібна. Потрібна у Gesamtkunstwerk сталінського мистецтва. Величезній архітектурній споруді, де фреска грає головну роль в інтер'єрі. Так що мистецтво байчукістів того часу, їх роль в українському культурному процесі, треба ще ретельно вивчати і перестати асоціювати їх з авангардом, до якого вони відношення не мають. Ну, як вам я вже сказав, окрім байчукістів, у виставці, які зробили фейки народного мистецтва, приймали участь у виставці також справжні художники. Народні художники. Наприклад, Марія Примаченко. Для Примаченка це була перша велика виставка. Примаченка була описана у всіх рев'ю цієї виставки і на Україні, і в центральних публікаціях в Москві. Чудова українська художниця. Що Примаченка повинна була робити у цій моделі? В цей час створюється нова концепція того, що народні місці
можуть ілюструвати книжки, можуть ілюструвати казки. Починалося це не з Примаченка, починалося це з місців Палиха, які у цей час вже ілюструють сказки Пушкіна, «Слово о полку Ігореві» і інші публікації. Хвиля бачив роль Примаченка як ілюстратора. Талановитий народний ілюстратор, який використовує свою фантазію для ілюстрації казок. В році, коли відбулася виставка, Примаченка зробила композицію, яку ви бачите на цьому слайді, яка називалась «Суд звірів». Мавпа сидить за столом, ліса і вовк, я не знаю, вовк, мабуть, прокурор, а ліса теж стоїть другою боку. Ця композиція має дуже цікаву інтерпретацію в сучасній українській, я не можу назвати це мистецтвознавцем, скоріше в пресі. Пишуть про те, що Марія Примаченка, ось вона відчула час і інтерпретує цю композицію, наче як резистанс до сталінізму. Це не зовсім так. Зрозуміло, що композиція написана у дуже цікавий час. У 36-му році відбувається перший процес з головних показних процесів в Москві проти так званого троцькійсько-бухарінського блоку. Зрозуміло, що всі газети Радянського Союзу пишуть тільки про це, і зрозуміло, що Примаченка теж щось чула і якось реагувала. Але це не є прикладом резистансу. Це є дуже цікавий процес перетворення справжнього життя на сказку, який стає типічним для Радянського Союзу того часу. І зроблено це було не тільки Примаченка. Ось, наприклад, композиція Палихського місця, яка називається «Суд піонерів», «Відкритий суд піонерів над бабою Ягою, Лешем та відьмою». Те ж саме. Зінов'єв перетворюється у Лешого, не знаю, бухарінці в відьму і так далі, і так далі. Ви пам'ятаєте, була видатна радянська пісня, як марш, аеромарш 20-х років, в якому була цікава строчка, що ми народжені, щоб казку перетворити на биль. У цей час в Радянському Союзі реальність починає перетворюватися на казку з повною ідеологічною підтримкою. Ідея того, що народні місці будуть реагувати у такому фольклорному виді на ці всі прояви сталінізму, підтримувалося. Це не було чимось унікальним для Марії Примаченко. Навіть Примаченка. Примаченка мала дуже позитивну якість. Зрозуміло, ви бачили і знаєте її мистецтво. Це мистецтво дуже тяжко використовувати для пропагандних, для пропаганди чи ідеологічної маніпуляції. Но навіть Примаченка не могла пройти це все без спроби якось відразити радянську тематику. Наприклад, ця вишивка Примаченка з Чапаєвим. Знову 30-ті роки. Зрозуміло, що про Чапаєва ніхто ніколи не чув до моменту, коли у 34-му році вийшов фільм «Васильєвих», і Чапаєв став офіційним героєм Радянського Союзу. Після чого потрібно було зробити Щорса як українського, як український еквівалент Чапаєва. На щастя всіх, навіть я розумію, що і куратори українського фейклору зрозуміли, що
Примаченко не дуже підходить для ідеологічної обробітки, і вирішили, що краще хай вона малює своїх казкових тварин, ніж героїв радянської ідеології. Виставка 36-го року була величезною подією і для України, і для Радянського Союзу. Вона хвиля створив чудову модель фейклюр. Модель, яка була використана пізніше у інших республіках Радянського Союзу. Одна з головних ідей сталінської фейклоризації була денаціоналізація фольклору. Всі ці фольклорні мотиви, орнаменти, вони становилися чимось аналогічним до рами. І у цій рамі, у центрі цієї рами мог бути портрет Сталіна, мог бути серп і молот, могла бути червона зірка і всі інші ідеологічні символи. Коли це все виготовлялося у всіх республіках Радянського Союзу, і ви мали український орнамент з зіркою у центрі, узбецький орнамент з зіркою у центрі, російський орнамент з зіркою у центрі, це дійсно допомагало денаціоналізувати цей фольклор. Це було набір рамок, які постійно змінювалися. Яка концепція фольклору була вироблена у 38-му році? Чудово. Український народ звільнився, живе він щасливо, займається фольклором. Все це дуже добре. Історична рамка була така. Україна була колонією Російської імперії. У 39-му році ще можна було писати і підтримувалося. А зараз проходить така чудова деколонізація, коли щасливі селяни можуть займатися творчістю. Але ж у 38-му році нова ідея використання фольклору була сформульована. Це вже був, я би сказав, такий диктат фольклору. Наступний рівень українського фольклору повинен був бути монументальним. І ці експерименти почали робити вже наприкінці 38-го року, коли перші народні місці були використані для того, щоб зробити орнаментальні ескізи для монументальних фресок. Головним проєктом цього періоду стала побудова українського павільйону на виставці на сільськогосподарської виставці в Москві. Ви розумієте, яким важливим була ця побудова павільйону. Для цього вирішили використати поразку Власенка. І ескізи і орнаментів були використані для того, щоб малювати величезні фрески у павільйоні. А також зробити керамічне пано на вході до павільйону. Це дуже цікава трансформація. Я так розумію, що учора Тетяна Філевська розповідала про відносини авангарду і народного мистецтва. Але ж у той час художники-авангардісти використовували це мистецтво як цікавий екзотичний елемент. На жаль, на Україні не було такої можливості, як во Франції, де Пікассо мог використовувати так зване мистецтво негрів. Тому негрів шукали недалеко від Києва, по селах, які давали цікавий заряд екзотики. Зараз ситуація змінилася. Зараз народний мистець
був піднят до рівня деміурга. І ті художники авангарду, які раніше використовували ці елементи народного мистецтва, зараз почали обслуговувати народних місців. Ви бачите вхід до українського павільйону з величезним пано. На початку планувалося зробити вітраж, але ж потім вирішили зробити керамічне пано і таку цікаве об'єднання соціалістичного реалізму і фейклору. На вході до пано ви бачите, на павільйону ви бачите керамічне пано, яке було зроблено по ескізам Власенка, і по сторонам соцреалістичні скульптури, і у центрі, зрозуміло, барельєф з Леніним і Сталіним. Але ж головне – це був інтер'єр павільйону. Хто його робив? Головним художником українського павільйону став Олександр Хвостенко-Хвостов. Це була дуже цікава трансформація. До 39-го року Хвостенко вже зумів знайти себе і змінитися, і стати консервативним соціалістичним реалістом. Але те, що він був використаний як головний дизайнер, явлення типове. Тому що у цей час багато місців, які були в гарних групах, знайшли себе у дизайні виставок. Наприклад, такі учні Малевича, як Рождественський і Суєтін, вже працювали, займаючись дизайном радянських виставок у різних країнах. Що зробив Хвостенко-Хвостов? Це дуже цікавий приклад переходного періоду, еклектика переходного періоду. Тому що Хвостов використовує фотомонтаж, і це вже останні дні фотомонтажа у виставочному дизайні. Ви можете побачити, як це зроблено. Зроблено це дуже сухо, симетрично. З фотографій вирізають іміджі колгоспників і це обставляють якимись предметами. Але ж у павільйоні дуже багато зразків справжнього народного мистецтва. Стоїть кераміка народна, вибачайте, слайд не дуже добрий, але що маємо, то маємо. І написані такі на стендах, як ви бачите, стилізації наївного живопису. Це зроблено не народними місцями, а самим Хвостовим. Так, ці корови, там вівці. І паралельно з цим зразки соціалістичного реалізму, як ця скульптура Матвієва, знов Каверга Белен з Сталіним і Леніним, і фреска Параски Власенка на потолці. Зрозуміло, що це довго, я закінчаю, не могло продовжуватися, і скоро це радянське народне мистецтво було повернуто у таку невеличку нишу. Воно вторично до соціалістичного реалізму. Український павільйон, як ви бачите, перебудували після війни. І Параску Власенка, вона вже була не потрібна. А потрібно було навіки з руським народом. Вітраж, який замінив композицію, зроблену за ескізами Власенка. Дякую. Запитання до Костянтина. Чи був Бойчук авангардистом під час свого паризького періоду? Адже його стиль з того часу не змінився формально. Це запитання від Олени Мартинюк. Я буду дуже радий відповісти. На мій взгляд, термін авангард є термін прийнятий, але ж дуже абстрактний і не має ніякої відносини до реальності. Мистецтво початку ХХ століття. Я зараз надрукував статтю у каталозі виставки в
музею Людвіга в Кёльну, яка зараз іде підробок російського авангарду. Так що, якщо вам цікаво, почитайте. Бойчук до авангарду, навіть авангарду, як його сьогодні розуміють, відносини не має. Бойчук – художник ретроспективний. Ретроспективізм авангардом бути не може. І, на мій погляд, це велика помилка записувати його у святці українського авангарду. Ви розумієте, що на початку ХХ століття ніхто авангардом себе не називав. Єдне виключення – це публікація журналу «Авангард» у Харкові. Були футуристи, були конструктивісти, авангардістів не було. То ми використовуємо поняття, яке було прийнято у 70-ті роки ХХ століття, і яке було насправді зроблено художнім ринком, а навіть не мистецтвознавством. І, на мій погляд, це не дуже добра категорія, яку ми можемо використовувати для опису мистецтва того часу, і особливо для опису мистецтва Бойчука. Дякую. Костянтине, я дуже дякую. У нас є лише одне питання, я просто його озвучу, воно тут в чаті від Станіслава Туріни, нашого учасника і митця. Чи є зв'язок між фейклором та спілкою художників СРСР? І я думаю, що, можливо, частково на це питання навіть відповість не так Костянтин, як наша наступна доповідачка Поліна Байцим, яка є дослідницею, власне кажучи, як це сказати, інституційної історії соціалістичного реалізму і соціалістично-реалістичних, скажімо так, спілок і організацій, і яка сьогодні підготувала доповідь, яка називається «Посвідчення, радянське визначення народного, самодіяльного і професійного мистецтва». Так що, якщо що, то, можливо, відповідь на це питання прозвучить у відповіді Поліни. Я думаю, що Поліна дасть найкращу відповідь на це запитання, але ж зрозуміла її. Дякую за представлення і дякую за попередню доповідь. Вона для мене була дуже інформативна насправді, і мені здається, що моя доповідь буде гарним доповненням до вашої доповіді, Костянтине. Вона називається «Посвідчення» саме через те, що є посвідчення, з яким я працюю. Воно зараз наразі є у всіх у чаті, ви можете його відкрити і подивитися. І моя доповідь така експериментальна інтелектуальна вправа, яка може мати, а може й не мати потенціал для розвитку значущої гіпотези щодо історії українського мистецтва. І вона розгортається навколо цього посвідчення, яке використовували для надання народним майстрам права на творчу співпрацю лише з підприємствами та магазинами салонами художнього фонду РСР. Ось. І, тобто, і моя доповідь, вона будується навколо цього посвідчення, і його контекстуалізуючи його, я стисло розповім про зазначені в ньому установи, поєднуючи це з оглядом визначень народного, професійного та аматорського чи самодіяльного мистецтва, окремих публікаціях радянського мистецтвознавства. Я використовував в цій доповіді аматорське мистецтво як синонім до самодіяльного, що вторює окремим розвитком історії радянського художнього середовища, але зрозуміло, що ототожнювати ці поняття слід обережно. Водночас я також спробую критично осмислити ситуацію, в якій право має бути надано народним майстрам. І саме вона, на мою думку, може бути описана в термінах системи інституційної нерівності, де народні майстри чи аматори займали менш привілейовані посади, ніж ті, кого вважали професійними художниками. Отже, спілка художників УРСР є першою установою, згаданою в посвідченні. Творчі спілки були художніми організаціями добровільної участі, які стали інституційним втіленням соціалістичного реалізму, офіційного методу радянського мистецтва. Впровадження організаційної структури у художньому середовищі Радянського Союзу було розпочато сумозвісним указом ЦК Комуністичної партії про перебудову літератури мистецьких організацій 23 квітня 1932 року, що розпустив творчі групи та замінив їх спілками. Соціалістичний реалізм, відповідно, був прийнятий у 1934 році на першому з'їзді спілки письменників.
Максим Горький, чия промова на з'їзді ще довго використовувалась для промоції партійного літературного проєкту, вважався головною фігурою за вкоріненням методу. Його кар'єра – вихід з простолюду, який досяг широкого визнання, міфологізована і спрощена, у 30-х роках стала зразком, що символізує відкритість нового радянського суспільства для художників без належної професійної підготовки. Хоча Горького часто називають засновником соціалістичного реалізму, я схильна думати про методи спілки як сталінські винаходи. Так, наприклад, за згадкою Івана Гронського, радянського журналіста літературознавця, який очолював організаційний комітет першого з'їзду спілки письменників, саме Сталін був автором словосполучення «соціалістичний реалізм». Попри те, що і спілки, і метод виникли у 30-х роках, їх не можна вважати монолітними утвореннями, призначення визначених яких не змінювалось протягом періоду існування Радянського Союзу. І соцреалізм, і спілки, як інституції, що впорядковують художнє життя країни, постійно переосмислювалися мистецькими спільнотами і змістовно, і структурно. Констеляція балансу влади, звісно, була неймовірно важливою у контексті централізованої системи управління мистецтвами, що була в Радянському Союзі, але втілення партійних директив у життя великою мірою залежало від локальних умов та індивідуальних вподобань культурних акторів. Також між номінальними твердженнями в офіційних настановах або спеціалізованій пресі, яка часто їх відтворювала, та реальною практикою митців існує певна дистанція, насамперед інтерпретаційна. І моя дослідницька увага концентрується на окресленні цієї дистанції через розкладання, зокрема, теоретичних засад соцреалізму за викладом радянських мистецтвознавців, яких я розглядаю як перекладачів і медіаторів між партією, митцями і аудиторією. У контексті цензури вони, на мою думку, мали двовимірне позиціонування. З одного боку, їхні публікації редагувалися відповідно до офіційних настанов, з іншого боку, вони виконували роль цензорів для своїх колег. Наприклад, як рецензенти. Та для художників, наприклад, як члени виставкових комісій, які формували експозиції, та як автори статей. Варто також наголосити, що я не вважаю партію митців і мистецтвознавців окремими гомогенними групами, що не перетинаються. І дуже часто ми знаємо, що люди, які були митцями, були також членами партії, або були митці, які були також і мистецтвознавцями, членами партії. Ось, і важливо розуміти, що це групи, які насправді не існують незалежно один від одного. У 30-х роках соціалістичний реалізм виник насамперед як літературна доктрина, тому його переклад у візуальних і декоративно-прикладних мистецтвах ще необхідно було здійснити. Спілка художників УРСР була створена в 38-му році. Для порівняння, спілка художників Радянського Союзу взагалі була створена лише у 57-му, вже за часів перевизначення соцреалізму. Саме спілка художників УРСР за її статутом, затвердженим в 39-му році, мала сприяти подальшому теоретичному розвитку питань соцреалізму. Концепція професійного мистецтва неодмінно пов'язувалася з академічною підготовкою, членством у спілці та роботою в межах методу. Від художника чи мистецтвознавця, художниці чи мистецтвознавиці, які мали намір вступити до організації, додатково очікувалось впізнаваність і певний навіть соціальний капітал. Так, необхідною умовою вступу були 3 рекомендаційних листи від дійсних членів. Хоча і творчі спілки визначалися як добровільні об'єднання, членство в них не лише забезпечувало митця чи мисткиню постійно оплачуваною роботою, а й надавало можливість доступу до художніх матеріалів. Через художній фонд, організація така ж згадана в посвідченні, вона була створена власне в 1940 році задля регулювання фінансових питань спілки, її члени забезпечувалися майстернями, квартирами, авто, юридичними та рекреаційними послугами. Експонування робіт теж контролювалося спілкою, виставкова діяльність якої не оподатковувалась. Отже, мережа інституцій самодіяльного мистецтва розвивалася разом із професійними організаціями. Фактично, самодіяльність, що часто спеціалізовані преси дотожнього з аматорством, мала на увазі відсутність академічної підготовки. Вона підтримувалась радянською владою через 2 установи – будинки культури та будинки народної творчості. Заохочення творчих занять поза робочим часом мало ідеологічно зумовлені стимули так само. Таким чином регулювалося дозвілля в соціалістичному суспільстві, слугуючи до продовження легітимності однопартійного устрою. Самодіяльність не була синонімом до народного, але, наприклад, фольклорні танцювальні колективи чи хори визначалися як самодіяльні. Такі групи, як, наприклад, ІЗО,
скорочена від ізобразительної, тобто образотворчій, і фотостудії часто виникали при промислових підприємствах, що додатково забезпечували аматорські ініціативи фінансуванням. Загалом участь у самодіяльних групах відбувалась на волонтерських засадах, лише керівники чи керівниці отримували зарплатню. Активність у межах самодіяльних мистецтв були своєрідним відзеркаленням професійного. Тут так само існували виставки і змагання на місцевих рівнях, починаючи з населеного пункту і закінчуючи республіканськими, тобто українськими, і всесоюзними подіями. Також влаштовувались конкурси серед представників окремих професій. Специфічною практикою властивої сфери самодіяльності був огляд конкурс, який мав назву «Смотр». Аматори, вони були вписані у централізовану систему управління мистецтвами, так у спілки художників ОРСР та в її регіональних філіях існували окремі комісії самодіяльної творчості. Їхнє функціонування спиралося загалом на ті ж самі вказівки, якими регулювалося професійне художнє життя. Наприклад, в аматорському живописі надавали перевагу тематичним картинам, що було визначено як головний медіум соцреалізму, що було відлунням його літературного походження. Мається на увазі полотна, які мають певну наративність, тобто певний сюжет, на кшталт розбудови соціалістичного суспільства. У студіях при промислових підприємствах заохочували зображення відповідних індустрій активностей чи портретів керівництва. Митці навчалися за спрощеними програмами художніх університетів чи спеціалізованих закладів професійної підготовки. Окремі групи самодіяльної творчості, ансамблі пісні і танцю гібридним чином поєднували декілька жанрів, мовляв, апелюючи до цілісності фольклорних видовищ. Походячи з аматорських практик Червоної армії, вони користувалися особливою популярністю серед партійного керівництва. Аматори, більшість з яких не були членами спілки художників ОРСР, мали можливість також працювати з підприємством художнього фонду за замовленнями. А так, наприклад, художні комбінати в його підпорядкуванні забезпечили додатковим заробітком і професійних, і самодіяльних митців. Хоча я припускаю, що розподіл замовлень відбувався нерівномірно, сприяючи насамперед зайнятості професійних митців. Аматори могли продавати свої роботи під час ярмарок, днів міста і інших масових святкувань, тобто їм офіційно було це дозволено. Продаж виробів у магазинах-салонах спілки для них уможливлювався за наявністю такого посвідчення. Розуміння народного, як вже розповів Константин, було суттєво вихолощено в процесі ідеологічної адаптації мистецтв. І зазначу про комплексність визначень соцреалізму та їхню динаміку, я водночас не можу проігнорувати самоописи режиму, які відносно безперервно виникали в офіційному дискурсі. Наприклад, визначення радянської культури як соціалістичної за змістом і національної за формою. Національна форма була запозиченням з народного мистецтва, що часто втілювалося як поверхневе наслідування, особливо у професійному художньому середовищі. Важливою рисою соцреалізму була народність. Радянські мистецтвознавці, вторуючи партійному керівництву, визначали її навіть як принцип методу, що мав на увазі створення такого мистецтва, щоб апелювало до широкого загалу. Тож радянське розуміння народу існувало у заплутаних стосунках з професійним мистецтвом. Номінально саме фольклор мав стати джерелом для створення соціалістичної культури, проте фактично він був окультурений за радянським академічним зразком. Так, наприклад, народні мистецтва почали розрізнятися так само, як професійні – живопис, культура, графіка, театр, танець тощо. Народність у професійному мистецтві досягалася через некритичне використання усталених образів чи вибіркову апропріацію спадщини популярних митців та письменників. У цих випадках радянська риторика конструювала значно спрощені ідеологічно безпечні зображення фольклорних героїв чи культурних діячів. Мені здається, якраз доповідь Константина дуже багато навела зразків нам цього. У кінці 30-х соціалістичну культуру уявляли, відповідно, теоретизували як єдність професійного народного і самодіяльного мистецтв. Журнал «Народна творчість», який також згадував Константин, що виходив у період 37-39 років як орган Всесоюзного комітету у справах мистецтв, просував саме це розуміння, що втілювалось навіть у послідовності публікацій. Перший блок був присвячений традиціям народному мистецтві, наступний – професійному мистецтві, останній – художній самодіяльності. Єдність оприявнювалася і в показовому спорідненні професійних митців із народними майстрами. Наприклад, акцентувався струп окремих каскарів до спілки письменників, де їх вважали почесними гостями. Публікації, що описували стосунки між цими групами, виразно демонструють патерналізм радянської системи, уставлені до самодіяльних художників. Останні загалом зображалися як малограмотні таланти, які розкриваються повною мірою лише шляхом отримання освіти у радянських навчальних закладах. Ця можливість у їхньому житті виникала, звичайно, завдяки пильності і уважності спеціально підготовлених цієї ж системи культурних працівників.
Патерналістське ставлення було вбудоване в державне регулювання мистецтв, особливо у сільській місцевості. Так, наприклад, посада особи, яка працювала з аматорами та народними майстрами на великих населених пунктах, мала назву методиста наукового методичного центру народної творчості і культурно-просвітницької роботи. Досліджуючи радянське мистецтвознавство, я цілком усвідомлюю небезпеку узагальнення. Наративи, що відтворені у корпусі робіт про мистецтво, створеного за радянських часів, є різними. Часто ідеологічно заангажовані виключно описові та схематичні висловлювання існували в одному ж просторі, а іноді в одному тексті з аналітичними і неочікувано ґрунтовними напрацюваннями. Специфіка оповіді визначалась багатьма факторами, починаючи від авторських вподобань та переконань, особливості теми мистецтвознавчого дослідження, організації та перебігу процесу редагування, закінчуючи географічним розташуванням інституцій, що підтримувало здійснення публікації розвідки. Красномовним зразком цієї заплутаності і непослідовності є співіснування у 70-х роках, наприклад, наративів про єдність народного самодіяльного професійного мистецтва у українському мистецтвознавстві, наприклад, у працях Федорука, і впровадження терміну «наївне мистецтво». Перевизначення соцреалізму за часів відлиги не тривало, проте значуща лібералізація художнього середовища сприяла не лише щирому зацікавленню у фольклорі серед спільнот, які, шукаючи можливість роботи поза методом, зверталися до авангардистської спадщини, наприклад, тобто клуб «Шістдесятники», клуб творчої молоді, так, а й укорінення нових уявлень про співвідношення народного і професійного. Так, зміна архітектурної політики, впровадження типового будівництва, акцент на оформленні житла, поява побутової естетики підсилили позиції декоративно-прикладного мистецтва. Йому, наприклад, у 57-му році під час першого з'їзду спілки радянських художників, була присвячена окрема доповідь, чого раніше не було. Цього ж року були засновані комісії з народного мистецтва у регіональних спілках. Почав видаватися відомий навіть серед сучасних дослідників радянської культури журнал «Декоративне мистецтво СРСР». Редакторкою його розвіру про наївних художників була Н. Шкаровська, авторка книги «Народне самодіяльне мистецтво», яка вийшла у 75-му році, та сміливо турувала вжиток поняття «наївне» для опису творчості, зокрема, Марії та Федора Примаченка, Катерини Білокури, Марії Галутко. Автором передмови до цієї двомовної російсько- та англійської публікації був Михайло Алпатов, дослідник історії французького мистецтва, який був реабілітований під час відлиги, зазнавши утиски за часів франкофобської жданівської кампанії проти імпресіонізму 48-49 років. Він, зокрема, пов'язав діяльність радянських самодіяльних художників із творчістю Анрі Руссо. Серед українських мистецтвознавців, праці яких ще потребують глибшого осмислення, до популяризації українського фольклору після воєнний період доклала суттєвих зусиль Ніна Манучарова, яка була бабусею Сергія та Дмитра Якутовичів. Завершуючи цей нарис, я хочу повернутися до посвідчення. Самодіяльне мистецтво, розвиваючись у 60-х-80-х роках, дуже активно, окрім численних масштабних виставок, групових і персональних, у цей період також були проведені два всесоюзні фестивалі у 76-му, 87-му роках, відповідно. Воно все ж таки існувало у тіні професійного художнього середовища через штучне пристосування до його моделі. Ця другорядна позиція в умовній культурній ієрархії базувалася на розрізненні через наявність освіти радянського зразка, яка насамперед концентрувалась на реалістичному зображенні ідеологічних сюжетів. Попри розповсюдження теоретизування соціалістичної культури, наприклад, як єдності трьох зазначених визначень, систематичне дослідження і написання історії аматорської творчості почалось в Радянському Союзі лише у 80-му році із заснуванням сектору народної творчості і згодом теоретичних проблем художньої самодіяльності у Всесоюзному науковому дослідницькому інституті мистецтвознавства. Народне ж мистецтво існувало в суперечливому взаємозв'язку із професійним і на практиці, особливо коли художники визначалися як носії народних традицій чи народні майстри, функціонували як категорія самодіяльного. Так само інституціоналізована система нерівності у радянській системі регулювання мистецтвами оперувала через поняття професійного, народного і самодіяльного, де перша група митців мала право на затвердження надання права іншим групам, які за замовченням опиняються, наприклад, в ситуації неможливості продажу власних виробів. Така дискримінація, отримуючи матеріальне втілення у документах, інтерналізувалася і використовувалася культурними акторами у повсякденній взаємодії
дії. Тобто митці, наприклад, щодо інших митців використовували описові такі і оціночні конструкції, як «ну він же народний майстер», стаючи потужним інструментом державного контролю населення і цензурування автентичності мистецьких проявів. Ось, дякую за увагу. Поліна, дуже дякую за виступ, дуже цікава розвідка і дуже така доречна, скажімо так, до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Мабуть, що до наступної нашої гості, пані Марини Богуш. Марино, ви на зв'язку чи? На зв'язку. Яка нам розкаже свою доповідь на тему «На безпечній відстані. Українське народне мистецтво в культурній політиці СРСР». Доброго дня. Мої колеги щойно вже багато розповіли про те, в яких формах, символах і через які інституції функціонувало і існувало українське народне радянське мистецтво. Але оскільки я не мистецтвознавець, а культуролог, мені видалося за цікаве і за потрібне говорити про те, що це за феномен, як він склався, що він в себе включав, і чому саме ця семантична структура, тобто українське народне радянське мистецтво як поняття, взагалі було можливим або неможливим без існування паралельно нової держави і нової влади радянської. Можливо, сам термін «українське народне радянське мистецтво» не є дуже популярним в актуальному мистецтвознавчому дискурсі, тобто, як правило, саме в такому формулюванні він вживається доволі рідко, і для побутового погляду і побутового використання може здатися, що причиною цьому є те, що з радянського часу дійсно дуже багато народних художників, тих, кого ми зараз вважаємо зірками українського народного мистецтва, абсолютно вільно, не вдаючись в деталі, які були згадані моїми колегами, могли працювати. І насправді народне мистецтво у тій формі, якій воно дійшло до наших днів, формувалось і активно розвивалось саме з радянського часу. Ми можемо згадати, і про це вже говорила Поліна, про всіляку інституційну підтримку радянською державою артілей або інших професійно виробничих угрупувань, народних митців, яких там вже інше питання, як об'єднували в ці угрупування. Тим не менше, держава опікувалася роботою їх, опікувалася тим, щоб народне мистецтво було справді репрезентоване для широкого загалу, це і всесоюзні виставки, і каталоги, які видавались насправді доволі часто. Інша справа в тому, що загалом народне мистецтво як таке, особливих репресій, вже були там згадані епізод з харківськими бандуристами, так от народне мистецтво особливих репресій не зазнало, ми не вважаємо, що народне мистецтво в радянський час було виразником якихось супернаціоналістичних і національних настроїв, тому можливо, до сьогодні в такій популістично-популярній концепції комунікації про мистецтво українське радянської доби не дійшов до нас якийсь окремий феномен народного радянського українського мистецтва. От, ну і, власне, питання полягає в тому, наскільки взагалі конструкт, і перш за все філологічний конструкт, семантичний конструкт, українське, народне, радянське мистецтво має право на існування. І мені здається, що є три причини, з яких взагалі таке питання, яке озвучили щойно, можливе.
По-перше, це розмитість термінології як такої. Ми не можемо дати чітке визначення певному терміну до того часу, поки ми не можемо дати чіткого визначення усім складовим цього терміну. І от, власне, народність мистецтва, здавалось би, доволі осяжне поняття. Коли ми кажемо собі народне мистецтво, ми, в принципі, дуже добре розуміємо, про які образи, символи і форми йдеться, і в нас завжди виникає певний набір там конкретних прикладів, конкретних робіт народного мистецтва. От це і там якісь картини народні, і вишивка, і розписи, і витинанки, і якісь прикладні речі. Все це ми поміщаємо як форми в конструкцію народне. От, але завжди виникає також потреба уточнити, і ця потреба транслюється в тому числі в роботах мистецтвознавців, які працювали за радянський час. Тобто це питання виникало і у них, і зрештою це питання не було вирішене. Народне мистецтво – це яке мистецтво? Це мистецтво анонімного народу чи якогось конкретного народного майстра. Народне мистецтво – це про ужитковість, тобто декоративне народне мистецтво, чи якась специфічна форма чи сюжет має бути у цього мистецтва. Що воно таке народне мистецтво? Особливо це питання загострюється в контексті, а що тоді таке радянське народне мистецтво? Можливо, тоді пласт радянський накладає на цей термін ще якісь додаткові конотації, які насправді сходу якось окреслити і визначити не є можливим. Інше питання, яке взагалі уможливлює дискусію про семантичну структуру і наповнення українське народне радянське мистецтво, це проблема історії і хронології, тому що, власне, радянськість – це не тільки про можливі додаткові навантажені конотації народного, але це також про певні межі, цілком окреслені у часі, або не цілком окреслені у часі, коли йдеться про саме народне мистецтво. Тому що як бути, наприклад, з художниками, які починали творити до приходу там радянської влади і вже успішно реалізували себе за часів її становлення і могли показувати свої роботи на тій же першій всесоюзній виставці. От як бути з тим, що на початку ХХ століття доволі успішно функціонував, існував і розвивався і термін, і феномен українського авангарду, який був тісно пов'язаний з народним мистецтвом. Тут ми можемо згадати майстерні Екстер, де працювали певне коло вишивальниць. От. І, власне, і третє ще таке невелике уточнення з цього приводу, з приводу хронології, це те, що насправді де закінчується радянське народне мистецтво, і хотілося би тут, звісно, пояснити це все певною динамікою розвитку форми, можливо, яку насправді виокремити одразу також не вдається. І третє питання, яке проблематизує саме семантичну структуру українського народного радянського мистецтва, це безпосередньо специфіка радянського мистецтвознавства. Тому що радянське мистецтвознавство – це доволі динамічна структура, яка формувалася, і це такі якісь абсолютно популярні тези разом із формуванням і уставленням радянської держави, і відбивала певні настрої, а точніше директиви партії, які, якщо порівнювати їх на початку, там, в 20-ті роки і в 60-ті роки були абсолютно різними. І в тому числі говорити про народне мистецтво можна було у розрізі там радянського мистецтвознавства абсолютно по-різному. І
Коли ми стикаємось з цими трьома питаннями, то намагаємось, можливо, через їх саме з'ясування осягнути, а що таке семантична структура українське народне радянське мистецтво. Які визначення ми маємо помістити в цей термін, якими смислами ми маємо його наповнити для того, щоб він був можливий просто як визначення в енциклопедії. Тому що насправді це є важливим. Для нашої справи, от це для нашої справи треба вирізати. І зараз я продовжу, як ні в чому не бувало. От. І от. Тому, намагаючись розв'язати ці три проблемні питання, на мою думку, ми можемо прийти до того, як у нас там з семантичною структурою цього терміну. Перше, це хронологія, і про це я вже згадувала раніше. Ми можемо говорити про те, що хронологія народного мистецтва, саме українського, радянського народного мистецтва, вона по-своєму, звісно, неможлива, тому що нижня її грань дуже плаваюча штука, і це ми можемо побачити в тому числі з прикладів вживання і прикладів ставлення власне радянської держави до народного мистецтва. Ми говоримо про те, і це теж такий доволі популярний і відомий факт, що ще там вожді партії в 17-му році, 18-му, 19-му апропріювали народне мистецтво всіх держав, в тому числі української, на користь власне радянської держави. І ну там можна цитувати Леніна, який говорив, що там лише тому вдасться досягнути успіхів якогось державного будівництва, хто буде звертатись от до народного мистецтва як виразника настроїв народу, і власне цими настроями користуватися. Але паралельно із тим, і поки на ранніх етапах радянської держави, поки не була встановлена якась тотальна диктатура думки, панували інші настрої. Зокрема, панували там в офіційних, скажімо так, позиціях представників партії. Наприклад, критик мистецтва Борис Авратов в 23-му році говорив про те, що народне мистецтво не є можливим феноменом в радянській державі, він абсолютно не корисний, цей феномен, і взагалі не треба на нього звертати увагу, оскільки це якийсь абсолютний анахронізм і пережиток минулого, це те, що нам залишилось від патріархальної, буржуазної і далі по списку визначень в негативних конотаціях системи, яка нам абсолютно неможлива для будівництва нової і гарної держави спільного блага. От. Ну і, власне, така дискусія точилась доволі довго і припинилась вона, напевне, у час, коли був проголошений певний курс на українізацію, тобто він був фактично проголошений ще у тому ж 23-му році, але ну, ми знаємо, як розгорталися історичні події плюс-мінус. Можна сказати, що в 30-му році, коли Сталін офіційно пригрозив формальному застереження щодо формального ставлення до політики українізації, пригрозив кримінальну відповідальність за цей формалізм. От, власне, з того часу десь українське народне мистецтво все-таки перестало бути полем для дискусії і стало якимось феноменом очевидним для радянського мистецтва. Ну і, власне, саме з цього часу ми можемо говорити про те, що от нижня межа хронологічна для цієї семантичної структури уставлена. Це означає, що тепер у нас є хоча б одна деталь для визначення. Тобто, коли ми говоримо українське народне радянське мистецтво, це там феномен, який
існував і утвердився там приблизно в 30-ті роки 20-го століття. От, ну і далі, коли, власне, культура була вже абсолютно задегматизована методом соцреалізму, і, власне, були розставлені всі точки над і в питаннях там мистецького існування якихось настроїв і виразів радянської політики, це якось остаточно утвердило питання про нижню хронологічну межу українського народного радянського мистецтва. І, власне, ми можемо говорити про те, що наповнення смислами цього феномену, воно, можливо, відбувалося штучно, тому що тут якраз нам варто звернутися до другого питання, до радянського мистецтвознавства. Незважаючи на штучність, до якої я повернуся трохи згодом, можемо сказати, що наповнення смислами саме цієї семантичної структури відбувалося доволі інтенсивно і, звісно, напряму спускалося там зверху, згори, тобто усталення, розуміння, що таке українське народне, радянське мистецтво, для чого воно потрібне, було, прямо кажучи, таким собі курсом у радянській політиці стосовно України. От, і тут ми можемо згадати і повернутися до того, що говорили мої колеги, про певну розбудову інфраструктури, про певну навіть побудову специфічної бюрократичної вертикалі стосовно саме народного мистецтва і функціонування цього феномену вже як повноцінної структури української радянської культури. От, але наскільки чітко і наскільки природньо для традиційного такого характеру українського народного мистецтва було, це все ми можемо говорити далі. І, власне, з 30-х, і тут ми якраз чіпаємо проблему мистецтвознавства радянського з 30-х до 60-х років, говорити про українське народне радянське мистецтво стає популярним. Незважаючи на те, що точиться все таки, можливо, якісь дискусії на рівні більше нюансів, це вже не загальні дискусії про оцінку цього мистецтва, і до 60-х років у мистецтвознавстві утверджуються абсолютно чіткі і зрозумілі способи мислення і способи говорити і писати про українське народне радянське мистецтво. Виникли вони і починали розвивати ще, звісно, там у 30-х, от в 36-му році вийшов цікавий путівничок всесоюзною республіканською, перепрошую, здається, виставкою українського народного мистецтва, редактором якої був Хвиля, і, власне, вже там ми бачимо певну догму, яка пізніше стане абсолютно невідрефлексованим правилом говорити про українське народне радянське мистецтво і про його традицію перш за все. Отже, версія Хвилі, яка пізніше перекочувала знову ж таки у абсолютно всі роботи і тексти, присвячені українському народному радянському мистецтву, звучала так. Все мистецтво українське народне, звісно, тут не відкидається його традиційність, тобто ніхто не заперечував, що це мистецтво там розвивалося століттями і зберігалися певні традиції, традиційні форми і змісти, які в нього вкладалися. Але так чи інакше, мистецтво на рубежі 19-го і 20-го століть, і, можливо, навіть 18-го, попри те, що воно народне і все ще там відбиває якісь українські настрої українського народу, воно є глибоко заганжованим, а заганжованим саме економічною системою. У часи поганого капіталізму, на відміну від корисного і продуктивного комунізму, селяни, а
за версією поки що не відрефлексованою, зокрема у хвилі, народне мистецтво було прерогативою селянського народу. Вони були дуже збіднілі, їм було дуже тяжко жити. Звісно, я тут намагаюся якось іронізувати над текстом, який викладає хвиля. Мені здається, інакше не можна просто. Хоча, можливо, мистецтвознавці будуть зі мною не згодні. Так от, збіднілі селяни дуже переймалися своєю долею, і, власне, для того, щоб хоч якось розрадити ці складні, нестерпні умови свого життя, вони творили. І, власне, цей продукт, народне мистецтво, створене там у 19 столітті, це ніщо інше, як просто мистецтво примусу і мистецтво як розрада. Його не можна назвати, пише Хвиля, і пізніше за ним пишуть всі багато мистецтвознавців, його не можна назвати мистецтвом у повному розумінні свого слова, тому що воно не щире, воно не створене за покликом душі, воно створене лише заради розради, або воно створене під страшенним примусом там поміщиків, або що, і уже менше у Хвилі, але більше у пізніших дослідженнях з цього приводу, з цієї теми, детально описується, зокрема, це добре описується у Бутника Сіверського і в його, скажімо так, просто енциклопедійній роботі для нашої теми, про яку згодом, те, що, значить, наприклад, у поміщика Ханенка, добре знаємо, хто такий Ханенко, бідні селянки ткали йому килими, вишивали, і він їм давав якийсь там шмат хліба, і вони прямо там і вмирали в нього в майстернях. Тобто, да, це було мистецтво, це було класно, він прикрашав ним там свою оселю, або, можливо, десь продавав, але якою ціною? Ну, і, власне, такі от мистецькі, а точніше, професійні об'єднання народних митців в 19 столітті вважалися суперзлом. Натомість те, як організовувалась форма і структура роботи довкола там народного мистецтва в радянський час, це, ну, звісно, інше. Тобто ні в якому разі не можна порівняти нещасних селянок в майстернях Ханенків, які ткали килими, аби отримати шмат хліба, і щасливих селян, які об'єднувалися там в артілі і ткали ті ж килими на благо радянської держави. От. Ну і, власне, говоримо ми про те, що, скажімо, апогеєм такого бачення традиційності, спадковості і настроїв і смислів, які може набувати структура українського народного радянського мистецтва, є праця Бориса Бутника-Сіверського 65-го року, яка так і називається «Українське народне радянське мистецтво». Вона стала, скажімо, уособленням всіх дискусій і компромісів. Вона стала уособленням всіх можливих трактувань, які під чуйним керівництвом партії були якось зведені до певного мінімуму і от вміщені в цю книгу. І саме таке визначення було загально прийнятим для того, для розуміння, що таке українське народне радянське мистецтво. Тут Бутник Сіверський пише про те, що мистецтво в радянський час, народне мистецтво в радянський час, ну, очевидно, стало набагато більш змістовним та оптимістичним, будучи глибоко традиційним за своєю природою, саме українське народне радянське мистецтво, це мистецтво абсолютно нового порядку. Воно виражає тепер абсолютно кардинально протилежні настрої, аніж те, що було в 19 столітті. Воно виглядає абсолютно по-новому, і тепер це все, що українське народне мистецтво, але, скажімо, від старого, традиційного, можливо, навіть застарілого, воно взяло лише не краще, і от тепер, інтерпретувавши його
в тому числі в соціоекономічних умовах нових, воно стає мистецтвом нового порядку. Про який новий порядок Бутний Сіверський пише, також залишається величезним питанням. Тобто, незважаючи на всі ті інфраструктурні зміни і навіть розквіт народного мистецтва в радянський час, і я думаю, це сміливе припущення, яке можна вважати якимось закономірним з огляду на факти. Так от, про який новий порядок йдеться, не дуже зрозуміло, тому що Бутник Сіверський – це вперше настільки ґрунтовно описує трансформації, які пережило українське народне радянське мистецтво, але ми бачимо, що воно пережило трансформації лише зовні. Тобто, умовно кажучи, форми, які були притаманні українській вишивці 19 століття, в 20-му, зазнали не таких кардинальних змін, щоб говорити про те, що це мистецтво нового порядку. Так само, якщо ми подивимось на той же каталог 36-го року, тобто путівник виставкою народного мистецтва, там теж є, умовно кажучи, килими з абсолютно геометричними якимись орнаментами, які співрозмірні і співставні з килимами попередніх століть навіть. Єдине, що на фоні цього всього, скажімо, на фоні цієї спадковості, звісно, виділяється такий собі невеличкий сегмент, про який і колеги згадували раніше, це таке суто радянські сюжети, радянські форми народного мистецтва. Тобто це і гобелени з Леніним і Сталіним, і якісь там килими на тему червоного, жовтня або що, і тематичні роботи окремих художників, які повністю або частково відповідали сюжетам партійного будівництва, але цей сегмент, і тут ми можемо, звісно, і в декоративно-прикладному згадати, там цілий пласт керамік або що присвячених певним фактам і подіям з життя радянської держави, але це все ще продовжує бути незначним таким феноменом і незначним вкрапленням в структуру всього народного мистецтва, яке існувало за радянського періоду українського народного мистецтва. Говорячи про це, виникає думка про можливість ототожнення цього невеличкого пласту, про який йшлось раніше, і всієї семантичної структури українське народне радянське мистецтво. Така спокуса дійсно виникає, але, можливо, вона доволі небезпечна, тому що українське народне радянське мистецтво – це все ще народне мистецтво, просто те, яке створювалось в радянський період. Ми не можемо говорити про те, що в нього була якась особлива форма, ми не можемо говорити про те, що воно кардинально зазнало змістових змін або наповнення, або якось абсолютно відмовилось від своєї традиційності. І тому все це наводить нас на припущення про те, наскільки взагалі органічним є поняття українського народного радянського мистецтва і наскільки ця семантична структура взагалі має право на життя, наскільки вона наповнена хоч якимись смислами, чи смисли в ній абсолютно перехідні, динамічні і залежать від трактування конкретного мистецтвознавця, від якихось історичних умов, чи від певних настроїв партії, які панували в той чи інший період. Ми не можемо говорити про те, що поняття «українське народне мистецтво», «радянське народне мистецтво» – це якесь неправдиве або хибне визначення, і ми не можемо так характеризувати жодне
жоден феномен народного мистецтва за аналогією з соцреалізмом. Ми не можемо казати, що соцреалізму не існувало. Ми можемо лише сказати те, що сама семантична структура цього поняття така ж, напевно, штучна і наповнена, ну, фактично, такою множиною смислів, що, зрештою, нічим. Так само, як і мистецтво радянського періоду, а саме соцреалізм. І, зрештою, ми приходимо в цих своїх міркуваннях до того, що українське народне радянське мистецтво в своєму визначенні, в своїй структурі семантичній, в своєму трактуванні було абсолютно повністю політичним проєктом радянської держави. Дякую за увагу.